У понеділок золотоністі на собі відчули вплив брудного сухого повітря. Принаймні, в центрі міста спостерігалися невеликі смерчі. Подейкують, що там їх утопив з самого Каспію. І не дивно, адже північний антициклон, який панує аж до висоти 12 кілометрів, впевнено утримує свої позиції і не дає шансів вологому повітрю Атлантики пробитися у наш регіон. Тому на Черкащині більше місяця дощів практично не було, і травень 2024 року планував стати одним із найсухіших в історії метеорологічних спостережень. Кліматичний маятник, що із 19 травня хитнувся з аномального холоду в літнє тепло, продовжує збільшувати позитивне відхилення і завершить весну на високій температурній ноті. У вівторок 28 травня переважатиме сонячна та суха погода. Температура вночі 11-16 градусів, удень 23-28 градусів. З 29 по 31 травня посилиться конвекція, яка визначає термодинамічну нестійкість атмосфери. Вранці типово безхмарне небо, після обіду гремлять грози, а надвечір все заспокоюється. Це відбувається через прогрівання величезних мас теплого повітря, які спрямовуються вверх. Там вони остигають і формують потужну конвективну хмарність, з якою пов'язані літні явища – зливи, грози, шквали та град. Температура вночі – 12-17 градусів, удень – 22-27 градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, календарне літо у нашому регіоні розпочнеться з високих 27-29 градусів. Але подібні показники трапляються часто, тому не варто чекати сенсацій та температурних рекордів.